державна цільова наукова технічна програма була затверджена, впровадження та застосування грін технологій була затверджена 23 березня 2009 року. У 2009 році програма не фінансувалася, але розпочалася підготовча робота. Було розпочато формування керівних органів програми, сформована її структура і почав розроблятися портал, власне, він був створений у 2009 році. Наступний слайд, будь ласка. Отже, перші кроки, наступний слайд, будь ласка. Ну, мета програми, як ви всі чудово розумієте, створення національної інфраструктури та умов для широкого впровадження технологій, зокрема підвищення пропускної спроможності оптоволоконних каналів зв'язку, розроблення спеціального грідівського та адаптації для впровадження технологій існуючого програмного забезпечення, підготовка фахівців з питань впровадження і застосування грід технологій. Тобто три основні складові – це розвиток грід інфраструктури, це друге – це конкретне застосування в різних галузях суспільного життя, і третє – підготовка фахівців. Отже, були створені координаційні керівні органи програми, відповідності з розпорядженням Кабінету міністрів вищим органом програми є міжвідомча координаційна рада. Між її засіданнями координації здійснює координаційний комітет програми. Ну і всі висловилися за те, щоб при кожному виконавці програми, при відомстві, яке бере участь в виконанні програми, були створені відомчі координаційні органи. Ну, і відповідно був створений веб-сайт програми. Наступний слайд, будь ласка. От так керівні органи виглядають. Координаційна рада на чолі всієї програми, координаційний комітет. Між засіданнями координаційної ради були створені координаційний комітет програми НАН України, науково-технічна рада програми Міністерства освіти і науки і робоча група програми в Міністерстві охорони здоров'я. Я нагадаю, що програма має двох замовників. Замовник-координатор – це Національна академія наук України. Другий замовник – Міністерство освіти і науки. А серед відомств виконавців програми також затверджено було Міністерство охорони здоров'я. Наступний слайд, будь ласка. Ну, очевидно, що для того, щоб виконувати програму, потрібно було мати відповідне фінансування. На жаль, на превеликий жаль, це фінансування було вкрай недостатнє. Як ви бачите, тут наведені планові цифри по НАД України, по Міністерству освіти і науки, по Міністерству охорони здоров'я. І з цього вдалося реалізувати наступне 6,7 мільйона гривень. Нуль по Міністерству освіти і науки, нуль по Міністерству охорони здоров'я. Звідси випливає, що очевидно, ми не могли повною мірою виконати ті завдання, які були записані на 2010 рік. Тому, коли ця цифра стала відома, координаційний комітет програми, а потім координаційна рада програми затвердила перелік завдань, які з міркувань здорового глузду можна було виконувати на ці кошти в 2010 році. Ці плани були затверджені, ці завдання були затверджені, був оголошений конкурс. Наступний, будь ласка, слайд. Якщо говорити про деталі розподілу цього фінансування, то, як ви бачите, 4 мільйони поточних видатків, 1 671 000 капітальних видатків. Ну, але цього всього ще мало, як ви бачите, 1 100 000 було недофінансовано з тих 6,7 мільйона. Тобто вийшло 5,6 мільйона, це те, що реально було витрачено на виконання програми. Далі, будь ласка. Був оголошений конкурс на ці виокремлені завдання. Було подано 72 запити. Експертиза проводилась дуже ретельно, я думаю, що більшість тут присутніх
учасників були причетні до цієї експертизи. Потім все це детально обговорювалось на координаційному комітеті програми. І в результаті було прийнято рішення про те, що профінансувалося 29 запитів. Далі, будь ласка. Ну і от як вони, кількість запитів, які були профінансовані, розподілилися по завданням програми. Значить, це матеріально-технічна база, інфраструктура, 9 проєктів було прийнято. Системи грін-розробки – 3 проекти, і більшість проєктів була присвячена впровадженню і застосуванню грін-технологій. Ну, зрозуміло з того, що фінансування головне було виділено Академії наук України, то і мова йшла про впровадження грін-технологій в наукові дослідження. Далі, будь ласка. Значить, Євген Сергійович, це не та презентація. Не та презентація. Здесь просто нет цифр, которые по всей грид инфраструктуре, которую мы сейчас имеем. Ну давайте тогда я, может быть, я их помню. Ну, поверніть тоді, будь ласка. Так. Як завжди. Хотілося б краще вийшло, завжди. Перепрошую дуже. Отже, що вдалося зробити? Це створено один новий кластер. І на сьогодні в Українському національному гріді тим самим. Скільки кластерів у нас є? У нас зараз діючих 29. 29 кластерів є на сьогодні. Три повинні бути в ближайше время. Наступним чином з'являться. Серверів збільшилось на 33. З них ще додалося 51 сервер, який виник в результаті об'єднання кластеру Інституту стенталяційних матеріалів Інституту монокристалів. Це не за програмні гроші. 51 сервер. Це фактично до гріду долучився Інститут монокристалів. Кількість ядер процесорних збіл ще збільшилось на 286, плюс 160 ще додалося за рахунок, ну ті, які за рахунок власних коштів, ну, зокрема за рахунок кластера Інституту монокристалів. Повне кількість ядер зараз в грід інфраструктурі 3120. 3120, це вже чимало. Загальний обсяг, значить, систем збереження збільшився на 63 терабайти і повний обсяг, який тепер у нас? Повний обсяг зараз дискового пространства, тобто дисків, які на серверах знаходяться, порядка 360 і 260 терабайт – це об'єм сторіджу. Тобто ми можемо констатувати, що попри от те мізерне фінансування, яке було виділене на виконання програми в 2010 році, на сьогодні ми маємо досить серйозний заробіток національної гріт інфраструктури, тобто це вже є та інфраструктура, яка дозволяє вирішувати цілий ряд завдань, які ну, просто неможливо вирішити в інший спосіб. Наступний, будь ласка. Значить, що ще стосовно матеріально-технічної бази? Це дуже велика заслуга Інституту прикладного системного аналізу Київської політехніки. Це побутова дисплейного класу для практичного навчання з грідочислення, адміністрування. Це надзвичайно важливо, як в плані підготовки кадрів, так і взагалі для того, щоб наша інфраструктура належним чином працювала. Дооснащено комп'ютерний клас, ще 3 додаткові робочі місця, 4 окремі місця в Інституті фізики конденсованих систем. Це, так мовити, стосується розвитку регіонального західного
центру грід інфраструктури, підготовлене серверне приміщення для встановлення обладнання ресурсного центру в Інституті теоретичної фізики. В цьому ресурсному центрі будуть розміщені як сервери, які обслуговують УАРнет, який є основним провайдером послуг, комунікаційних послуг. Фактично, за рахунок діяльності цього підприємства УАРнет, більшість кластерів на сьогодні мають безкоштовний зв'язок від мережі з потужністю до 300 мегабіт, ну і закуплено ще додаткове обладнання, яке використовується для забезпечення роботи базового центру і регіональних центрів. Наступний, будь ласка, слайд. Значить, була проведена робоча нарада 1-2 листопада, де обговорювалися ті проблеми і підводились такі проміжні підсумки виконання Грибницької програми. Далі, будь ласка. Значить, продовжувалася співпраця з міжнародними грід-організаціями, з WLCG, це грід-організація, яка підтримує діяльність Великого адронного колайдера, в тому числі ще є окремі складові цієї організації, це АВІСІ-СМС. Це теж пов'язано з обслуговуванням вже грідочистень для конкретних детекторів АВІСА і СІМС. Дуже активна співпраця з грідно-міжнародними і національними з різних держав організаціями проводяться фактично кожен інститут, який має пластик, таку діяльність веде. Ми не стали перелічувати їх, бо таких віртуальних організацій є дуже багато. І, що дуже важливо, досягнута домовленість про вступ українського національного гріду в колаборації NordPoGrid. Ближчим часом буде підписаний меморандум, і український національний грід стане повноправним учасником з усіма правами і обов'язками. Я не буду зупинятися зараз на результатах, які були отримані в ході виконання проєктів, спрямованих на застосування грід-технологій в різних галузей науки. Ми сподіваємося це почути від доповідачів, які будуть доповідати про результати виконання програми. Ну і наступний, будь ласка. Значить, тепер про проблеми. Ну, очевидно, для всіх проблема – це вкрай обмежене фінансування. Значить, виникли проблеми з створенням Української національної грід-ініціативи, і головним чином вони пов'язані з, знову ж таки, з невирішенням питання про те, як ця Українська національна грід-ініціатива війде до складу Європейської грід-ініціативи, в тому плані, що ми не маємо уявлень, як ми будемо платити членські внески, які не дуже великі, але і не дуже малі. Значить, фактично, ну, основні документи вже підготовлені, і це можна буде зробити ближчим часом, після того, як ми з'ясуємо це питання щодо можливості сплати фінансових внесків. Внаслідок того, що ми не є в Європейській рідній ініціативі, є проблема, це затримка сертифікації желайт сайтів. Ми сертифікуємось нині через Росію. Ну, це теж вихід, але краще, звісно, було би це робити безпосередньо. Ну і от це проблема, можна її вважати проблема чи не проблема, але нам потрібно вже, оскільки ми маємо таку розгалужену інфраструктуру, нам потрібно навести певний, хоча б мінімальний порядок з регламентами діяльності віртуальної грід-організації, які у нас на сьогодні існують.